Тривожна ранок у Дніпрі. Жителі прокинулися від серії вибухів. Ракетами окупанти вдарили по торговельному центру, понівечили пологовий будинок, багатоповерхівки, школи, бібліотеку та автівки. Як дніпряни пережили чергову атаку? Та що побажають росіянам у новому році? Запитаємо у народних експертів. Ну, чули взриви. Так, як всі. Сиділа вдома, переживала. Були гучні обстріли, але ну, максимум 3-2. Всі інші чули, але не дуже сильно. Коли побачили, що було з місцем, де живе моя подруга, поряд з Борисом Лисом, стало страшно. 5 ракет, мене прилетіло. Злякалися, дівчина злякалася і зразу в укриття. Хріново це все. Нічого лучше не придумаєш. Просто стріляють, обстрілюють, просто по домам жилим стріляють, ніяких там воєнних об'єктів, нічого немає, просто стріляють і все. Як я нарахувала, 25 вибухів, 10 з них були дуже гучні та сильні, найбільше цього. Які у вас були емоції, коли побачили, куди потрапила ракета? Ну, в першу чергу, здивування, бо ну, стріляти по лікарні та міських, ну, в торгівельних центрах, там, де люди збираються, це ну, якось вже жахливо, я б сказала. Хитався. Травмувати треба буде. Я автомат візьму, ну, зумити, я. Жах, злість, ненависть. Виїжджала на роботу, багато вибухів. Страшно, але працювати треба. Є можуть бути емоції. Там моя подруга живе в тому районі, тому волнення, звісно. Все. Будем надеяться в новом году на лучшее. Дуже страшно. Ніхто не очікував, що воно так буде. Вони чи спеціально, чи Бог його знає, не знаю. Но головне, пережили, головне, що все добре, треба гуртуватися і вірити в нашу перемогу. А головне, не опускати руки, все буде добре.